Платник акцизного податку з реалізації пального зобов'язаний протягом 20 календарних днів, починаючи з 1 березня 2016 року, подати контролюючому органу акт щодо обсягів залишку пального, в тому числі такого, яке належить такому платнику на правах власності. Увійдіть в розділ «Облік акцизного податку» – реєстр акцизних документів. На панелі інструментів натисніть «Створити», «Створити акт інвентаризації». Заповніть необхідні поля документу. У акті зазначаються обсяги залишку пального станом на 0 годин 1 березня 2016 року. Показники у акті проставляються у кілограмах та літрах, приведених до температури 15 градусів Цельсія, з округленням до двох знаків після коми. Для того, щоб додати або видалити рядок, скористайтесь відповідними кнопками зліва від таблиці. Для того, щоб заповнити другий розділ акту, натисніть «Наступні дії», «Виконати додаткову програму обробки», «Заповнення таблиці 2» з таблиці 1. Перевірте документ та відправте у контролюючий орган. Через деякий час перевірте наявність відповідей. Підтвердженням про прийняття контролюючим органом акту є квитанція, яка надсилається протягом операційного дня.